До вашої уваги головні новини району. Це Броди Ньюс. У студії Сергій Нікішин. Щиро вітаю усіх наших телеглядачів традиційно у цій порі. Ми продовжуємо вас інформувати. Начальником Золочівського районного управління Головного управління Державної служби із надзвичайних ситуацій України у Львівській області спільно з представниками Бродівської міської ради було проведено робочу нараду щодо створення добровільної пожежної команди у місті Броди Золочівського району на базі комунального підприємства «Броди». Під час даної зустрічі було обговорено питання стосовно проведення поточного ремонту приміщення, де буде функціонувати добровільна пожежна команда. 9 листопада ми святкуємо День працівника культури. Яким був цей святковий день у Бродівській громаді, дивіться у сюжеті. У Народному домі було сьогодні по-справжньому святково. Тут вітали із професійним святом культпрацівників, адже саме цей день є професійним для представників культури. Перед початком заходу присутні вшанували усіх загиблих в російсько-українській війні хвилиною мовчання, опісля начальник відділу культури, молоді та спорту Бродівської міської ради Мар'яна Родін привітала із вищезгаданим святом. Творчі працівники культурного фронту Бродівської громади гідно тримають тил. Всі ці місяці повномасштабного вторгнення наші працівники плетуть маскувальні сітки, долучаються до волонтерства, готують гостинці для Збройних сил України, всіляко підтримують наших захисників. Тож і я вітаю всіх нас, працівників культури, аматорів сцени зі святом. Бажаю залишатися творчими, активними та професійними, кожен на своєму фронті, кожен у своїй сфері. Директори народних домів та представники різноманітних співочих колективів Бродівщини мали змогу сьогодні отримати хороші подарунки, а також емоції від талановитих дітей громади. За словами Мар'яни Павлівни, українська культура надихає нас на перемогу. Ми усі повинні бути сильними та триматися пліч-обліч, працювати та допомагати і підтримувати один одного. І ми сьогодні дякуємо керівництву Бродівської міської ради. Ми дякуємо виконавчому комітету Бродівської міської ради, депутатському корпусу Бродівської міської ради, які завжди підтримують наші ініціативи, які ніколи не відмовляють в наших зверненнях, які всіляко сприяють розвитку культури в нашій громаді. Подякувавши Богові та Збройним силам України за можливість провести це святкове дійство, заступник Бродівського міського голови Ірина Маркіянівна подякувала також культпрацівникам за їхню працю. Ми знаємо, що без культури немає нації. І ті люди, які поширюють українську культуру, які її зберігають, примножують, вартують слів вдячності. Щиро дякую вам за ту роботу, яку сповняєте. Кожен захід, який в громаді нашій проходить, він проходить на досить високому рівні. Особливо, коли має патріотичну тематику. І не дивлячись на який проміжок часу ми його плануємо, ми є в захопленні від того, яка молодь, які артисти дають нам можливість тішитися як глядачу від тих талантів, які є в нашій бродівській громаді.
Після слів привітань та найкращих побажань Ірина Олега нагородила найкращих культпрацівників грамотами та подяками Бродівської міської ради. Отримала також подяку і начальник відділу культури, молоді та спорту Мар'яна Родін. Родзинкою заходу став виступ учасників Бродівського центру дитячої та юнацької творчості вокально-хореографічної студії «Гал-Арт». Усі колективи заслуговують на велику подяку. Отримала також грамоту і директор Бродівського народного дому Марія Пишна. Дякую за вітання, і я в свою чергу щиросердечно вітаю усіх своїх колег, усіх близьких, далеких, і з професійним святом, з Українським днем працівників культури. Миру нам усім, злагоди, достатку і любові під Божим благословенням на многоє літа. Приєднався до вітального слова директор Бродівської школи естетичного виховання, а також директор Пониковицького палацу культури. І ми всі працівники культури є на своєму культурному фронті. І ми також долучаємося своїми діями, своїми концертами, благодійними виступами до допомоги нашим Збройним силам і всі разом наближаємо нашу перемогу. Користуючись нагодою, хочу привітати всіх працівників культури з цим нашим професійним святом і також працівників культури, які зараз є, знаходяться в Збройних силах України, які знаходяться на передовій з цим святом, побажати всім здоров'я, всього самого найкращого, ну і, звичайно, миру. Миру в першу чергу, і щоб наступне наше свято було тільки в нашій мирній, незалежній Україні. Ще раз всіх вас зі святом. Шановні колеги, працівники культури, я вітаю вас сьогодні з професійним днем працівника культури. Хочу вам побажати здоров'я, мирного неба, щоб ми завжди зустрічалися ще на таких нарадах, щоб ці наради приносили нам завжди задоволення. Від телеканалу «Броди онлайн» ми щиросердечно вітаємо усіх культпрацівників із цим святом. Бажаємо сили, натхнення, невичерпної енергії, а також мирного неба над головою. Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн». Благодійна ярмарка під назвою «Заради майбутнього» згуртувала жителів села Вовничі. Для гостей заходу підготували патріотичний концерт від школярів місцевого ліцею, благодійну ярмарку та лотерею для діток «Аквагрим». Спільними зусиллями вдалося зібрати 28 тисяч гривень для наших захисників. Осінніми стежками Україна йде до перемоги. У Радивилові волонтерили викладачі та учні комунального закладу «Радивилівська дитяча школа мистецтв». Так, в центрі міста працівники культури організували концерт та читання авторської поезії викладачки закладу Марії Шлапчинської. Поруч діяла вистава-продаж дипломних робіт випускників художнього відділу школи. Під час акції було зібрано 8 тисяч гривень, які спрямують на підтримку Збройних сил України. Благодійну шкільну ярмарку у підтримку ЗСУ нещодавно провели її у Привільненському ліцеї. Для ярмарки учні з допомогою батьків приготували найрізноманітніші смаколики та обереги. Спільними зусиллями було зібрано понад 25 тисяч гривень. Днями кошти передали воїну-односельчанину Юрію Герусу, який з перших днів повномасштабної війни боронить Україну.
В'єднанні «Наша суперсила» – переконані організатори ярмарки, а в згуртованості та взаємодопомозі – наша перемога. Серія благодійних концертів по громадах триває. Про один із таких – наступний сюжет до вашої уваги. На території храму Успіння Пресвятої Богородиці після Служби Божої відбувся благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. І словом та піснею до мешканців Заболоцівської громади завітали гурти «Доля» та «Смайлика», а також юні аматори Народного дому села Берлин. Ось і знову ступила на наш поріг золоточола осінь. Земля переливається всіма відтінками золота. І здається, що це знову, вже вкотре, прийшла до нас прекрасна Діва Марія і знову розкрила над нами свій небесно-синій омофор покров, щоб знову захистити нас, змусити замислитись над цінностями життя. Перед початком концертної програми усіх загиблих в російсько-українській війні вшанували хвилиною мовчання, опісля продовжили дійство. Сьогодні ми завітали в чудесне, прекрасне село Заболоці до храму з концертом для підтримки наших Збройних сил, які потребують нашої підтримки. І сьогодні ми раді, що погода нам трошки посприяла, бо перед тим пішов дощ, ми думали, що це вже буде по концерту. Але Богу дякувати, дощ витримав. Усі пісні гурту «Доля» були на патріотичну тематику, адже зараз, як ніколи, боротьба на мистецькому фронті важлива для підтримки наших захисників. Наш репертуар входять пісні, патріотичні пісні в основному, тому що хочемо підтримати навіть цей народ, який зараз чекає на перемогу, і підняти трошки їх дух, і нас підростаюче покоління приймає участь в нашому концерті. І як бачимо, вони захоплені тими поїздками, тими концертами, і вони чекають цього концерту з нетерпінням. Отож, дякуємо всім, хто сьогодні підтримав нас і морально, і хто міг чим, якою копійкою підтримати. Повірте, всі гроші, які ми зібрали, йдуть на підтримку Збройних сил. Це вже не перший концерт, ми вже дали багато концертів, і напевно, що зараз буде вже заключний оцей сьогодні акорд, тому що будемо готуватись до різдвяної програми «Колядки». Техніка ворожа, рідна Україна переможе. Рід палає, гірше спалати, русський корабель, іди гей, гей, гей.
Повну версію концерту дивіться у нашій постійній рубриці «Без коментарів». Із Заболотів Сергій Нікішин, Роман Гільчанінов, Олена Ковальчук, телеканал «Броди онлайн». Рятувальники з Олочівщини провели вивчення об'єкту ТЗОВ «Демікс» у селі Хельчиці Золочівського району. Такі заходи дають змогу рятувальникам та персоналу об'єкту краще діяти у випадку різних надзвичайних ситуацій, у тому числі і під час пожежі. Також ми продовжуємо інформувати вас про діяльність благотворчого суспільства і повідомляємо, що 12 листопада відбудеться онлайн-форум. Про це поспілкуємося із Анастасією Плесюк. Анастасія, вам слово. Добрий день. Дякую вам за можливість розказати про цей форум вашим глядачам. І цей форум називається «Глобальна криза. Наш порятунок в єднанні». Він буде транслюватися на 150 мов синхронного перекладу. Він створений людьми з 180 країн світу. Це є волонтери, учасники проєкту «Благотворче суспільство». І подивитися його можна буде на YouTube-каналах, в будь-яких соціальних мережах, також на телебаченні і на радіостанціях, в принципі, по всьому світу. Я пропоную вам життя в новому світі. З іншими цінностями та іншими можливостями. Яку модель виберете? Процес створення сукні завершений. Там все по-іншому. Цього місяця на обкладинці журналу Forbes команда вчених, яким нарешті вдалося розробити технологію регулювання погоди. Ласкаво просимо у ваш новий дім. Відповідно до закону, вам належить 60 квадратних метрів на людину. Це мінімальна норма житла, якою тепер забезпечений кожен житель планети. Це не споживацький формат, який пожирає нас тисячоліттями. Це благотворче суспільство. Зараз споживацький формат суспільства штовхає нас до тотального знищення. Ми на порозі ядерної війни, планетарного голоду і знищення катаклізмами. Та є інший шлях. Благотворче суспільство – це світ, який ми можемо побудувати всього за 5 років. Не пропусти цієї осені, 12 листопада, у всіх соцмережах і на різних медіаплатформах. З перекладом на 150 мов. Від головного проєкту людства. Міжнародний форум «Глобальна криза. Наш порятунок в єднанні». Приєднуйся! На цьому форумі будуть висвітлені такі проблеми сучасності. Це є як бідність та соціальна нерівність, масове безробіття, зростання корупції. У нас занепад в освіті, занепад в сфері охорони здоров'я, моральна така деградація нашого суспільства. Тобто ми все це кожен з нас на собі відчуває. І на цьому форумі якраз будуть висвітлені ці проблеми, причини, чому ми живемо так, і найголовніше в шляхи виходу з цих криз. Тобто ми ж всі хочемо жити щасливо і достойно, як люди. От якраз цей форум для нас всіх – це така велика допомога. І є три таких основних питання, які будуть висвітлені. Це кліматичні кризи, тобто вперше буде розказано на такий великий загал, що відбувається з кліматом, реальні причини, до чого це може призвести і що робити. І буде дана математично прорахована модель кліматичних змін, якщо ми нічого не будемо змінювати. Також сфера економіки у нас зараз дуже зазнає такої серйозної кризи,
І якраз економіка в цьому форумі буде під таким гаслом «Економіка не для економістів». Тобто для простих, звичайних людей буде звичайною, простою мовою розказано, що таке інфляція, чому вона зростає, що з нею робити. І це буде цікаво сфери економіки для людей, наприклад, бізнесу, для тих, хто там на ринку праці займається. Це от для цієї сфери буде цікаво цей блок. І також найчастіше нам задають запитання, коли ми розповідаємо про проєкт «Благотворче суспільство», що так, ми хочемо так жити, нам подобається, нам ці всі блага підходять, але де нам взяти кошти? Тобто це дуже захмарно виглядає. І якраз це перший наш такий форум, де буде великий такий пласт інформації, присвячений саме благотворчому суспільству, які вигоди кожна людина з нього отримає, і де на це все взяти ресурси. Невже це те життя, про яке ти мріяв? Ти коли-небудь замислювався про те, що ти можеш жити інакше? Досить жити як раб. Ти заслуговуєш на більше. Безумовний базовий дохід. Списання всіх кредитів. Просторе безкоштовне житло за правом народження кожному. Жодних рахунків за електроенергію. Технології, які будуть робити всю важку роботу за тебе. За мене робот тепер ходить на роботу, а я гроші отримую. Безкоштовна медицина вищого рівня. Навчання доступне кожному в будь-якому університеті світу. Подорожі в будь-який куточок світу безкоштовно. Впевненість у завтрашньому дні. Це благотворче суспільство. Це може стати твоєю реальністю. Цієї осені, 12 листопада, в усіх соцмережах і на різних медіаплатформах з перекладом 150 мовами. Від головного проєкту людства. Майбутнє, на яке ти заслуговуєш. Зроби його реальністю. Міжнародний форум «Глобальна криза». Наш порятунок в єднанні. Ви також можете зараз закликати усіх телеглядачів доєднуватися до форуму. Вам слово. Шановні глядачі, якщо вас зацікавила ця інформація, будь ласка, приєднуйтеся 12 листопада в 17:00 на YouTube-каналах, у соціальних мережах, де ви зареєстровані, в пошуковій стрічці вводите назву «Глобальна криза. Наш порятунок в єднанні» і доєднуйтеся, будь ласка, до перегляду. Також з детальною інформацією ви вже можете знайомитися на сайті creativesociety.com. Авторський літературний вечір із назвою «Я життя розфарбовую» віршами радивилівської поетеси Надії Вечорко зібрав повну залу слухачів у Центральній міській бібліотеці. Зустріч проходила за участі ветеранського клубу «Надвечір'я», у чиїй співочій родині авторка вже не один рік. Мисткиня поетичного слова розповіла про стежки своєї біографії і про те, звідки черпає своє натхнення. На цьому ми завершуємо «Броденьюз». Нехай у вашому житті новини будуть лише хорошими. Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Героям слава!